23-й міжнародний фестиваль джазової музики «Вінниця Джаз Фест 2019» чекає на своїх відвідувачів. Які цікавинки заплановані цьогоріч, розповість Павло Третьяков, директор фестивалю «Вінниця Джаз Фест 2019». Мої вітання. І вам також. «Вінниця Джаз Фест» – найстаріший джазовий фестиваль взагалі в Україні. Як вдається його тримати на такому високому рівні і чи є вже армія шанувальників, які кожного року відвідують саме цей фестиваль? Ну, я би сказав, що не просто армія шанувальників, а свій глядач, який був вирощений ще з шкільного віку. Зараз в них вже свої діти, і вони приходять цілими сім'ями, тому всі іноземці і гості фестивалю з інших міст, коли приходять, то перше, що вони дивуються, чому на Вінницькому джазовому фестивалі в залі так багато молоді і молоді з дітьми. Я їм розказую, тому що 23 роки проходить фестиваль. Цьогоріч скільки чекаєте відвідувачів? Ну, це стандартно. Тобто у нас проходить декілька концертів по розмірах залу. От і вважайте, скільки людей в кожній залі, перемножайте на кількість концертів і отримуєте кількість глядачів. Цього року буде бал у Савої. Цікавий мюзикл. Розкажіть взагалі про нього. Розумієте, якщо взяти будь-яку музику джазових стандартів, хітів, то, як правило, ми звернули увагу на те, що багато саме з музики кіно, театру і телевізії. Всі найбільші хіти обов'язково звучали в якійсь або опері, або рок-опері, або джаз, або в кінофільмі, або в мюзиклі і так далі. Тому ми задали собі питання, місто, яке має гарні театральні традиції, чому ж ми випускаємо саме ось цей компонент? Минулого року ми спробували зробити в якості експерименту відкриття фестивалю у вигляді повноцінного мюзиклу. Це був «Шугар» або «В джазі тільки дівчата» Київського національного оперети. Відомий сюжет. Мерлін Монро головну роль грала в кращій комедії 20-го сторіччя, як вона була визнана. І думаю, що ми не помилились, тому що 10 хвилин овацій після трьохгодинної вистави показали все відношення до саме цього виду мистецтва. Тому ми вирішили цього року продовжити співпрацю з Національною оперетою. Це один з найкращих театрів на сьогоднішній день в Україні під орудою народного артиста України Богдана Струтинського. І уважно передивились їх репертуар саме на предмет джазових мюзиклів. То я вам хочу сказати, що «Бал в Савої», незважаючи на те, що він взагалі-то вважається класичною оперетою, це унікальна постановка у викладенні Богдана Дмитровича. Він за основу взяв всім відому мелодію «Сінг, сінг, сінг». Вона проходить повністю протягом всього спектаклю, всієї вистави. І, ну, вибачте за таке слово, накрутив стільки всього і стільки жанрів, що 5 хвилин, починаючи десь з 10-15 хвилини вистави, а підкреслюю, вона йде у двох відділах і тривалістю 3 години. Що 5-7 хвилин публіка постійно знаходиться в якійсь там екстазі, постійно оплески, посмішки або щось інше. Тому з дійсно класичної оперети він зробив справжній мюзикл, де багато візуальних ефектів, чудові декорації, приголомшиві просто джазові танці, для яких спеціально замовили в декораціях такий скляний пол зі світлодіодною підсвіткою. Як вони кажуть, рахували, щоб квадратний метр витримував 10 танцюристів. Плюс музиканти є учасниками вистави, тому що вистава йде під справжній великий симфонічний оркестр. І театральні артисти він заставив і навчив їх в деяких моментах підключатися до оркестру,
і грати на інструментах. Одночасно. Одночасно. Тобто це щось неймовірне. І хочу сказати, що ця вистава одна з найкращих також в репертуарі цього театру. І мені розповідали, що коли вони її вивезли на гастролі в Румунію, то показували щось, здається, 5 чи 6 разів підряд на замовлення глядачів. І люди скупали навіть стоячі місця. Тому я раджу всім не пропустити цю подію і саме цей мюзикл, тому що така нагода буває нечасто. Будуть також представники артисти з інших країн, з яких країн мають приїхати, і що вони будуть показувати, який взагалі буде план дій і скільки днів взагалі буде тривати фестиваль, щоб ви розповіли коротенько. Ні, ну фестиваль проходить з 20 по 22 вересня, 3 дні, але він проходить дуже широко на декількох майданчиках, тобто вистава «Бал у Савої», да, до речі, це програмка, щоб ви розуміли, да, цієї вистави. В приміщенні театру Садовського 20 числа о 19 годині почнеться грандіозне відкриття фестивалю. Наступного дня він переміститься на театральну 15, традиційно там, де він проходить. В той же день, 21 числа зранку, пройде всеукраїнський конкурс молодих джазових виконавців, який проводить традиційно вже 8-й рік Вінницька міська рада. 22-го о 9-й ранку розпочнеться також новий формат, де всі музиканти, які приїжджають на фестиваль, саме музичної частини, зберуться разом з глядачами на такий джазовий сніданок. Це буде проходити в концерт-холі «Монблан». І ввечері фестиваль закриється на театральній 15 великим концертом музикантів, які приїхали. Щодо кількості країн, то взагалі за, ну уявіть собі, за 23 роки я вже так дивлюся на глобус, ну майже немає континенту, то точно, а ну хіба що Антарктида, да, там, якщо взяти так для посмішки. А в нас дуже багато екзотичних музикантів з екзотичних країн. І також цього року музиканти будуть з Ямайки, будуть музиканти з Південно-Африканської Республіки, буде навіть з Нігерії цього року в одному складі. Традиційно приїжджають до нас з проєктом «Polish Jazz Night» польські музиканти. До речі, тут потрібно велику шану і дяку сказати Генеральному консульству Польщі у Вінниці і Польському інституту в Києві, які підтримують і допомагають провести цей проєкт, тому що приїжджають справжні зірки польські першого ешелону. І, до речі, навіть на цьому концерті буде такий сюрприз серед глядачів. Генеральне консульство Польщі в Україні разом з якимось польським туристичним оператором проведуть розіграш путівки в Краков на 3 дні на 2 осіб. Тому класно було б прийти, так? Приїжджають музиканти з Бельгії і Люксембургу, приїжджають музиканти з Австрії і приїжджають музиканти з Ізраїлю. До речі, дуже цікавий проєкт, який запросив міський голова Сергій Моргунов. Тобто з різних куточків, різні представники, різна музика. Ну, музика, можемо сказати, однакова, але свої стилі. «Польська ніч» – проєкт. Розкажіть про нього більше. Чому поляків так люблять сильно саме джаз, тому що вони тримаються вже дуже довгий період саме у джазовій музиці. Розкажіть, чому саме вони і як вони так також тримаються, наскільки високому рівні, що їх хочеться запрошувати саме до нас, і не тільки до нас, а хочеться їх слухати. Просто розумієте, у Польщі великі традиції музичні, ще починаючи з Шопена. А оскільки вони, як кажуть, люди творчі і в творчому пориві такі гонорові, так, то вони дуже полюбляють свободу, як і будь-які нормальні, а в них це особливо. І тому джаз для Польщі – це дійсно ціла епоха. Якщо взяти взагалі європейську музику
І якщо ми вважаємо, що там Новий Орлеан і Сполучені Штати Америки – це батьківщина джазу на американському континенті, да, з якого пішло це по всьому світу, то я можу з впевненістю сказати, що Польща займає, якщо не перше, то точно друге місце в Європі. І там велика плеяда цих музикантів, і всі вони базуються на світовій творчості і, звичайно, на творчості своїх композиторів, що мені взагалі імпонує, тому що нація пропагує і підтримує саме свої таланти. От, наприклад, 2019 рік в Польщі був оголошений роком Маніушка. Маніушко – це композитор, який писав опери. Спитайте мене, да, яким чином композитор, який писав опери, значить, яким чином він, да, додається до джазу. Джазові музиканти показують, що на основі його музики можна зробити просто пригоморчиві джазові твори. Адже музика джазу – це імпровізація, в першу чергу. І вони, беручи ту чи іншу музичну тему, починають з нею працювати таким чином, що оперна музика стає джазовою. І це дуже цікавий момент сучасності. Я за це дуже поважаю. Головною такою казковою подією, можна так сказати, буде концерт закриття. Розкажіть, чого очікувати на останній день саме закриття фестивалю? Що буде передбачено для телеглядачів? Знаєте, багато років ми, ну, всі, хто є постійним глядачем джазового фестивалю, знають, що потрібно обов'язково, навіть незважаючи, знаєш чи не знаєш, іти на останній концерт. Да? Тому що це грандіозний концерт, на якому, як правило, виступає хедлайнер. Ну, так можна сказати і цього року. Але ви знаєте, ми намагаємось трішечки від цього так відійти, показавши, що на фестивалі виступають справжні професіонали першої ліги, якщо можна так порівняти з спортом. Тому хочу вам сказати, що дійсно не лише проєкт, який буде наприкінці фестивалю, а там дійсно і Південна Африканська Республіка, і Ямайка, і Нігерія, і все це поєднано з Ізраїлем, музикантами. Так? Програма буде класна, але не менше класна програма буде і на всіх інших абсолютно концертах. Якщо взяти тих же ж поляків, або взяти тих же ж бельгійців і люксембуржців, взагалі дуже стильні, класні музиканти, вони відкриють перший концерт музичної частини фестивалю. Напередодні, 21-го числа. Або проєкт Mario Roms Interzone австрійський, який перед останнім концертом буде йти. Розумієте, ми навіть зробили організаційно таким чином, щоб всі концерти починались ось 19-й годині і точно були вечірніми концертами. Це також, до речі, такий цікавий момент, коли чомусь якщо концерт іде в день, то значить він менш цікавий, ніж той, який буде йти ввечері. Да? Ми багато років намагалися показати, що це не так. І меломани фестивалю це взагалі-то знають. А цього року можна сказати, що немає, ну так от сказати, що оце хедлайнер. А оце, значить, там якийсь музикант, який проходить просто, да, приїхав в гості, такого на фестивалі нема. Ви побачите 4 концерти за 2 дні, які починаються о 19-й, о 21-й годині, і за своєю зірковістю, за своєю яскравістю, за своїм професіоналізмом, за своєю статусністю музикантів, вони один одному нічим не поступаються. Тому що приїжджають зірки першого ешелону кожної країни. Супер, зацікавила. Така цікава є назва «Сніданки, джазові сніданки». Що це? Це новий проєкт, який був започаткований минулого року. Навіть був підтриманий Українським культурним фондом для того, щоб його провести. Це новий формат, ну, скажімо так, спілкування з музикантами.
Цікаво, коли ви можете зібратися у вільній атмосфері, поспілкуватися з музикантом, який приїхав на фестиваль. Особливо, якщо це музикант-зірка і музикант з іншої країни. Це музикування, це якісь майстер-класи, це просто живе імпровізація, яку таку, да, як можна сказати. І все це за чашкою кави, в вільній атмосфері, без всіляких «здравствуйте, ми сьогодні зібралися, покажемо вам майстер-клас». Да? І проєкт мав приголомшливий дійсно успіх минулого року. Пройшло таких 2 сніданки. Самі музиканти, які приїжджали, а вони бачили багато, повірте, були приголомшені, що настільки такий фідбек вони отримали від вінницької публіки, а вінницька публіка одна з найкращих, повірте. Я знаю, про що я кажу. А особливо музична публіка, яка ще й розбирається або сама творить, а таких також дуже багато приходить. Тому ми вирішили, що ми продовжимо цей формат, і 22 вересня о 9 годині ранку до 12 години в концерт-холі Монблана, це готель «Франція», хто знає, відбудеться такий сніданок, на який прийдуть абсолютно всі музиканти музичної частини фестивалю, всі. І з ними можна буде от все це провести такий час, познайомитись. Супер. Яка ж ціна білета на такий фестиваль? Ну, ціна білета у нас невисока традиційно, тому що у нас дуже потужні партнери вже багато років. В першу чергу закордонні. Тому що ви розумієте, що музиканти коштують недешево, і навіть їх просто запросити в тій кількості. Да? Але ми завжди намагаємось ввести оцю соціальну функцію на нашому фестивалі, що мистецтво, навіть елітне мистецтво, навіть мистецтво, яке воно повинно бути доступним нашим людям. І квитки абсолютно демократичні. Є окремий сегмент на театральний мюзикл. За своєю специфікою його не можна ніяк в якимось чином поєднати з всіма фестивальними подіями, бо різні підходи до цього. І музична частина. Музична частина можна купити один мультиквиток і відвідати абсолютно всі заходи фестивалю. Всі, включаючи джазовий сніданок. Або якщо, наприклад, ви не хочете, ну, це нормально абсолютно. Для того ми і робимо чіткий час виступу кожного музиканта, да, і можна взяти квиток на окрему його частину і прийти саме на неї. Так? Квитки коштують, навіть мені іноді соромно сказати, тому що в мене були на практиці такі моменти, коли іноземні музиканти, вони ж всі зірки, а, як ви знаєте, кожна праця і статус, вони оплачуються відповідно. Да? І, наприклад, ну, не може зірка виступати з квитком, який коштує 3 євро, наприклад. Так? Для нього це принизливо. Ми іноді скриваємо такі речі, тому що у нас приїжджали і американські зірки, які так, а скільки коштує концерт на мій, квиток на мій концерт? Ну, ми йому казали цифри в гривнях, але додавали в доларах. Тоді все нормально, да, в цьому плані, тому що були деякі образи. Тому повірте, якщо взяти на сьогоднішній день, тому що у нас динамічна система ціноутворення, чим раніше ви купили квиток, тим він дешевше коштує. За тиждень до фестивалю всі квитки війдуть в найбільшу свою вартість, але вона не перевищить 300 80 гривень на весь фестиваль. Але це я називаю ціну зараз, яка вступить в свої права з 20-ї години 13 вересня, тобто за тиждень до фестивалю. А на сьогоднішній день на весь фестиваль можна піти за 290 або, наприклад, купити будь-яку частину 50-60 гривень. От таким чином. Кожен обирає для себе сам. Тобто ціни доступні для кожного. Абсолютно. Де можна знайти повну інформацію взагалі про фестиваль, щоб кожна людина могла зайти, переглянути ще
щось окремо або вибрати, або заглянути взагалі, що має бути, щоб зацікавитись, де взагалі є повна інформація? Повна інформація є всюди, але є два офіційних канали, на якому ви знайдете саму точну і невикривану якусь інформацію, або якщо у вас є якісь запитання, або якась там нестандартна ситуація, вирішите питання. Ну, це перше. Сайт самого фестивалю jazz.vn.ua, там ви знайдете абсолютно все. Там ви можете, хто володіє всіма технологіями сучасними, спокійно, не встаючи із-за комп'ютера, вибрати собі квиток і купити його. Вас переадресують в всеукраїнську платіжну квиткову систему «Карабас», і там ви спокійно собі зможете придбати квиток. Або прийти на театральну 15, де відкрито офіційний інформаційний центр фестивалю, де заготівку ви можете зробити, або там вирішити будь-яке питання, яке у вас є. Mm-hmm. А так, в будь-якій касі, в будь-яких наших партнерських мережах, наприклад, нашим постійним партнером є партнер «Афіша Вінниця», там також вся інформація абсолютно є. Можливо, дещо така, ну, в обрізаному трішечки плані, тому що немає там якихось нюансів, більш точного опису, або як на сайті фестивалю ви ж можете і подивитися відео музикантів, як і подумати, хочу я піти чи не хочу, да? Але інформація є абсолютно всюди, і в будь-яку касу Вінниці, яка підключена до системи «Карабас» квиткову, ви можете підійти і спокійно взяти, починаючи від театру, закінчуючи будинком офіцерів, мегамолом або магіграндом. Дуже дякую вам за цікаву таку розповідь. Ми будемо дуже чекати цієї події. Глядачам, нагадую, це була програма «Актуальне інтерв'ю». І з нами в студії був Павло Третьяков, директор фестивалю «Вінниця Jazz Fest 2019». До нових зустрічей!